Про те, як правильно розписувати писанки, до нас завітали розповісти Ольга Подгорнова, керівник скаутської організації «Плас Дніпро», та ось ці два чудових малечі, так? Поліна та Михайло Лісніченко, вихованці Національної організації «Плас Дніпро». Доброго раночку вам всім! Вітаю, як добралися, дісталися, настрій вже весняний, святковий, так? А у вас? Так, вже готуєтеся до Великодня? Давайте перейдемо одразу до практики, що ви до нас принесли, для чого це все і взагалі, чим розписують зараз писанки? Дивіться, ми прийшли до вас, принесли наші взірці, тут є писаночки, давайте будемо потрошки їх показувати, з різних регіонів і різної складності і майстерності. Дивіться, можна, ми, як правило, пишемо писанки на живих яйцях, тобто по сирому яйцю, от воно потім висихає і стає таким всередині камінчиком і спокійно собі довго роками лежить. Можна писати по виду тих, теж нічого весело, цікавого, їх потім можна повісити, вони такі або такі. От, є писанки, такі високої майстерності, це зроблені гуцульськими майстринями, 40 клинців такі. Звісно, щоб таку написати, треба, щоб рука була набита, така вже, до того треба прийти, тому треба навчитися. Що взагалі потрібно, щоб писати писанку? Яйце, свічка, віск і писачок. Писачок – це такий патичок, а на кінці металевий наконечник. Він є отут широкий і вузенький. Що ми робимо? Ми нагріваємо писачок, можете так спробувати. Ага, що так, розповідайте все. Нагріваємо його над вогнем, широким. І потім набираємо віск. Тримаємо одною ручкою і набираємо. Ага, у вас, мабуть, повинна бути ось така, як свічка, так? Так, це віск. А, це просто бджолиний віск, так? Так, бджолиний віск. Нагріваємо, аж допоки... Мабуть, погано. Тільки дивіться, тут така складність, треба весь час тримати широким догори, щоб він нам не капнув куди не треба. І починаємо писати. Якщо у нас якийсь малюнок складний, і ми тільки перші кроки робимо, то спочатку олівцем ми наносимо візерунок, а потім пишемо. Якщо ми робимо щось простеньке, наприклад, крапанку, мішать, тримай, то візерунка не потрібно і просто капаєш воском різні крапочки і по черзі макаємо в баночки. Отут у нас є 4 кольори, їх може бути набагато більше. Це залежить від того, що ми хочемо, скільки ми хочемо кольорів на нашій писанці. Ми беремо наше яйце і занурюємо в найсвітлішу фарбу. Починаємо з найсвітлішої, так? Ну, зрозуміло, якщо ми одразу поставимо в чорну, то вже потім нічого не пофарбується. Так, я одразу хочу запитати про фарби. Це якісь рослинні фарби, так, ви робили? Або це синтетичні? Ні, це синтетичні фарби, ми замовляємо їх, купляємо. Можна купити найпростіші в магазині, називаються харчові барвники. Ось так, я про них і не думала. Вони дуже бліді, але теж тут цікаво, може вийти така дуже ніжна писаночка. Ці насиченіші фарби. Можна робити рослинні, вони довше робляться і довше треба тримати. Наприклад, в цих достатньо 2 хвилини потримати і вже буде досить такий насичений колір. І по черзі занурюємо в ці фарби. Потім, тут головне зрозуміти принцип. Ми, якщо якийсь колір хочемо отримати на малюнку, ми по такому кольору мусимо писати. Тобто, те, що зараз наноситься на біле яйце... Так, що робить Михайло? Розкажіть, це крапочки, так? Він ставить крапочки по білому кольору. Мені хочеться у самого Михайла запитати. Скажи, це вперше взагалі ось ти розписуєш яйце, чи... Вже, можливо, минулого року розписував крашенку? Ні, в цьому році я перший раз розписував на пості один раз, потім другий, а це вже третій раз я розписую. І наскільки це взагалі цікаво для тебе? Ну, мені це подобається, бо я ще ніколи не розписував яйця. Супер. А Полінка щось нам розкаже? Як тобі цей процес? Подобається. А для кого ти розписуєш писанки? Кому потім подаруєш? Комусь із друзів. З друзів? А можливо матусі? Чи матусі окремо будеш робити? Матусі окремо. Окремо? Ну добре. Що ми далі, так? Тобто, коли ми поставили крапочки, ми занурюємо у найсвітлішу фарбу, так? Я просто ближче трошки ставлю, для того, щоб було зручніше. А тепер нам треба це яєчко промокнути легенько, тримай. І от воно жовтого кольору, так? Наступний наш малюнок буде жовтого кольору. То, що ми зараз воском нанесемо, залишиться у нас на малюнку жовтим. І так далі по черзі в усі фарби. І в кінці ставимо в найтемніше, ну от в мене тут, наприклад, був найтемніший зелений, так? Коли ми помакали в усі фарби, потім нам треба цей віск зняти. Ми беремо свічку, беремо серветочку, і тут головне не зіпсувати наші писанки. А що для цього потрібно робити, щоб не зіпсувати потім? Не зіпсувати, треба її гріти біля вогню, не над вогнем, тому що буде чорний копоть, а біля вогню. А наскільки це взагалі безпечно для діток таких маленьких з вогнем? Безпечно, не страшно. Ну, в принципі, я думаю, що це буде все одно відбуватися під наглядом дорослих, так? І дивіться, і тепер ми віски знімаємо, і проступає наш малюнок. Ой, так цікаво. А чому саме воском от потрібно розписувати? Звідки така традиція пішла? Бо віск набереться фарба. Бо що? Бо віск не пропитується і на нього набереться фарба. Він закриває нам ту фарбу, яку ми хочемо зберегти. Я так зрозуміла, що ви навчаєте дітей не тільки розписувати, а от якісь традиції розповідаєте, так? Ну, звісно. Дивіться, пласт – це ж всебічне виховання. Ми вчимося всьому, що стосується нас, українців. Ми в походи ходимо. Вчимося самі і далі передаємо. Взагалі, я ні разу не майстриня, але колись свого часу, це було або 2002, або 2003 рік, я поїхала на пластовий табір, і мої друзі проводили такий майстер-клас. Я спробувала, мені сподобалося, і тепер кожного року ми такі писаночки пишемо. А оскільки я працюю в бібліотеці в дитячій, того благодатна публіка в мене завжди є, бажаючи завжди є. А ось так, ви принесли з собою такі дві книжки, і тут є, я так зрозуміла, дуже багато різних варіантів. Ось я можу показати? Так, там одна з книжечок – це Віри Манько, це львівська майстриня, вона збирає візерунки по всій Україні і їх відтворює. Шикарна книга. А друга книжечка – це як писати писанки природними барвниками, з чого їх виготовляють, як їх там закріпляють. Різні приклади, ну і варіанти самих писанок. Ще такий варіант є ось. Михайло. Ой, давай я тобі допоможу. В яку? Червону? Давайте трошки ближче. От ви казали на початку про те, що в різних регіонах свої символи, свої орнаменти. Що є характерним для нашої області? Ви вивчали? Так само, як і на вишиванках, більше такий рослинний орнамент. Взагалі, якщо дивитися, що пишуть на писанках, є, скажімо, знаки вогняні. Це сонце, це сварга, свастика, ті знаки сонця. Є знаки води, це хвильки, дощик, павучки різного роду, тваринні знаки, баранці, олень. Олень теж вогняний знак, тому що вважається, що він на своїх рогах несе сонце. Знаки землі, це засіяне поле, тварини, рослини, дерево-роду або гілочки різного роду. Птахи, квіти. Квіти взагалі це діти. Так. Ну, а трошки про символи. Точніше, спочатку давайте поговоримо. Ось я бачу, що тут досить гарно зроблено так, що все гармонійно виглядає і симетрично. Наскільки це важливо, щоб малюнок був симетричним по всьому яйцю? Вважається, якщо наскільки ви частин поділите яйце, настільки воно сильнішим стає. Можна написати один символ, можна написати 4, 8 або 40, як 40 клинців. можна написати і один великий гарний символ. Ну, тобто спочатку ти як, можна на око розподілити, або краще… Так, залежить від майстерності. Ага. Ті майстрині, які пишуть щорічно і багато, в них рука набита, вони одразу писачком. Полінка, ти зараз падеш. У мене яйця нема. Ти вже втомилася, так? Так, немає яйця, нема на чому працювати. Вона може нам показувати щось, так? Так. Це не писанка, то, що ви зараз берете, це мальованка, це на дереві зроблена. Це мальованка, так? Щоб ви розуміли різницю. Просто на дереві так прикрашають, ну це так, щоб воно завжди залишилося і… Що ще завжди питають, а як їх потім їсти? Їсти їх вже не можна, я так думаю, так? Так, ці яйця не їдять. Вони обереги, вони лежать, вони прикрашають. Давайте я допоможу, мабуть. Ой, ні, так, обережно, я обійду. У мене також все падає, але зараз я допоможу. Маленький. Давайте тоді трошки про символи ще, так? Яким чином можна обирати? Ви сказали, що квіти – це діти, так? А що можна ще сказати про символи? Будь ласка, сюди. Ви пишете те, що вам на душу лягає, що вам захочеться. Наприклад, цього року мені захотілося якогось такого мінімалізму. І я зробила ось таку чорно-білу писанку, берегиню, дуже просто. Чорний, білий. Добро, зло. Ага, тобто ви так вирішили зробити. А як взагалі, якщо ти, наприклад, не знаєш всіх цих символів, де їх зараз можна знайти? Мабуть, в інтернеті? Книги вам в поміч. Книжок, якщо немає, то в інтернеті, мабуть, можна щось знайти, так? І майстер-класів теж дуже багато. Тут, дивлячись, що ви хочете. Ви хочете майстерності досягнути? Так, це треба працювати, це треба вчити. Ми не робимо тут шедеври, я вам одразу скажу. Ні, ну ви знаєте, я думаю, що шедеври не шедеври, але навіть ось таку пташку, ну я, наприклад, не намалюю, тому що, ну, може, таку намалюю, але тут є трошки так складніше, там баранчик якийсь. Ну, я вважаю все одно, що для цього треба також тренуватися, так? І з першого разу не в кожного вийде навіть такі орнаменти. Не одразу вийде, треба багато яєць перебити, поки воно вийде, і таке буває. Ми тут, скажімо так, заради емоцій. Ну ось є так, ось видуває, ну хто має видувати, ви довіряєте цю справу видувати яйце, так, тому що ось це порожнє яйце, ось це сире яйце, так, воно більш таке важке, так, а це ми бачимо, що… Це легесеньке. Так, легесеньке. Ну я пам'ятаю, що ми у школі навчалися і, ну, я з третього разу змогла видути таке яйце, так, і намалювати, але ми фарбували… здається, фломастерами. Ну, тому що це було у школі, так? Тобто в нас не було ось таких приладів, свічок і всього іншого. Ну, дивіться, сам процес розпису займає десь близько 2 годин. Тому ми на заняття приходимо вже з готовими яйцями. Пані Олю, а можете показати так, що у вас вийшло, щоб ми подивилися так за такий короткий термін, який результат? Так, покажіть поближче. Дивіться. І потім можна зробити китичку і повісити. Тобто, в принципі, це не дуже довго і не дуже важко. Дякуємо, пані Олі, що до нас завітали, дуже цікаво було. Дякуємо дітям, що також завітали. Сподіваємось, з них усі будуть брати приклад, так, і долучатися сьогодні. От, як сказала нам попередня наша гостя, сказала, що краще це робити у суботу, ось, навіть так. Ми робимо від стрітення, від 15 лютого і по саме Великдень.